Зараз звертаємося знову до наших чемпіонів, до дітей, які сидять у нас на трибуні, з медалями, з заслуженими медалями. Тому давайте далі знайомитися, хто сьогодні у нас присутній, і про свої враження від чемпіонату, який відбувся. В кого мікрофончик, будь ласка. Мене звати Цимбал Богдана, я чемпіонка України. Мені сподобалось дуже багато команд, які приїхали, і Львів, і Черкаси, Донецьк, Одеса. На самом більше мене зачепив Дніпродзержинськ. В них були багато амплітудних китків, вони були вороткі. Їхній тренер дуже багато сил витратив на їхню підготовку, так же само, як і наші. Мені було дуже важко в двобоях. Всі дві суперниці були достойні перемоги. В першому поєдинку ця суперниця, ми звалилися. Я вийшла їй на больову техніку, витяжка ліктя. Но вона боролась до останнього. Мені не вистачило чуть-чуть сил, щоб вона перемогла чи перейшла на іншу техніку. Саме важче було боротися з своєю одноклубницею. Максимально обережно ми працювали, щоб друг другу сильно больно не зробити. Ми на больові техніки майже не виходили, щоб не поламати щось. Бо в нас такий характер, що ми не здамося в поєдинку. Ми були дуже сильні. Молодець. Добре. Далі давайте, будь ласка, знайомимося. Я Шкаланді Поліана, чемпіонка України з хортингу. Мені дуже сподобався чемпіонат. Я виграла дівчинку із Черкас. І ще по формам. Мені ще сподобалося, що багато з нашого клубу спортсмени стали чемпіонами і призерами України. А не сподобалося те, що деякі наші спортсмени більший результат показували на тренуванні, чим на чемпіонаті України. Я хочу подякувати своєму тренеру, що він підготував нас, що вклав в нас багато техніки, і що болівав за нас на двобоях. Добре. Про те, як він вболівав, ми, до речі, на фотографіях бачимо. Стрибав вище неба, я думаю, що від радості за своїх вихованців. Давайте далі знайомимося. Я Вареник Володимир, вихованець черкаського клубу «Прайд», також чемпіон України з хортингу. Мені саме більше на цьому чемпіонаті сподобались три команди. Це Одеса, Донецьк і Київ. В другому поєдинку я працював з киянином. Він був дуже сильно підготовлений, як в ударній техніці, так і в китковій. Я дуже хочу подякувати від всієї команди своєму тренеру для того, що він вболівав за нас, може допомогти у скрутну хвилину, підтримати, підказати. А не ругає вас, коли ви програєте? Ні, він каже, що буде ще будуть чемпіонати, так що не треба здаватись, треба працювати, викладуватись на тренуваннях на всі 100. Я думаю, що мені допомогло перемогти, здобути перше місце, те, що я добре працював на тренуваннях, в якійсь мірі і самодисципліна, слухав тренера, сила духу, впевненість у собі. Передаємо далі. Мене звати Хренов Михайло, я вихованець хортинг-клубу «Прайд». Я став призером чемпіонату України по формах. У мене була по формах величенька сітка, як і по двобоях. Але в двобоях я трошки не допрацював, трошки не зібрався. Щось помилився, і в третьому поєдинку своєму я програв і не зачепився за призові місця. Добре, добре. Так, і ще один учасник. Я Шевченко Андрій, вихованець клубу «Прайд». Я призер чемпіона України. Як тобі працювалось? Було важко, легко? Важко. Перший поєдинок мені було дуже важко працювати, але другий трішки легше. Всі суперники достойні були медалі.
З ким ти змагався, з якими суперниками, з яких міст? Я змагався з Донецьким.